Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Щоб повноцінно пояснити, чому потрібен цивільний міністр оборони, а військового міністра повертати категорично не можна, навіть і особливо під час війни, потрібен довгий лонгрід. Оскільки я досліджував цю тему в рамках своєї роботи в Міністерстві оборони, то принаймні спробую тезово викласти основні постулати: військовими має керувати цивільна людина. Це принцип підпорядкування військової машини цивільному уряду, який так чи інакше але є утворенням демократичного вибору суспільства. Служу народу України через демократично обраних і призначених посадових осіб. Міністр оборони або ознака хунти, або тиранії автократії. Так є в Росії. Боремося з драконом, щоб стати драконом. Ієрархія здорового демократичного суспільства полягає у наступному: цивільний президент, прем'єр, канцлер, цивільний міністр оборони, головний військовий, головнокомандуючий. Це принципи належного врядування, який також є основоположним в НАТО. Одна з причин, через яку міністр оборони, цивільний і не просто цивільний, бо зняв погони для посади вчора, як полторак, а цивільний п'ять або десять років, це щоб у такої людини перервалися зв'язки зі своїми співложивцями, щоб не потурати непотизму чи військовому кумівству. Щоб військові через свої зв'язки не могли обходити інструменти і запобіжники цивільного контролю над Збройними силами. Ще одна з причин це професійна деформація. Військовий мислить як військовий. Політична посада, політичні обов'язки та політика як така це не справа військових. Не можна змішувати політику і військову справу. Окрім того, що це не те, до чого готують і чому вчать військових на будь якому рівні, це ще й ризик перетворення апарату цивільного міністерства на військову частину з усіма її звичаями. Якщо ви думаєте, що у військових частинах порядок по воєнному, то це з мого досвіду роботи з військовими не так. Назвімо це оперативним хаосом, де є головний принцип протиповітряна оборона завжди можливо відмінять. Інший фактор надзвичайно впливовий і перший, який мене шокував у вже далеких 2014 та 2015 роках, абсолютно за рідкісними винятками, безініціативність військових колишніх військових у апараті міністерства. Хто служив, той зрозуміє. Хто не служив, безініціативність є першим наслідком звичаїв військового управління. Якщо ти проявлятимеш ініціативу, тебе принижуватимуть, булитимуть або просто навісять на тебе всіх собак, поки безініціативні або такі, що зрозуміли підступ, колеги, удуватимуть із себе інфузорій, щоб не виконувати додаткову роботу. Звісно, існують винятки з правила, але ознак, що змінились правила, я не зустрів. Як ця безініціативність впливає на апарат Міністерства оборони, забудьте про реформи. Забудьте про все, окрім того, що накажуть робити вище. Замкнення управлінських рішень на найвищий рівень, а це означатиме, що у підсумку військовий міністр зіткнеться з таким рівнем мікроменеджменту, що не зможе виконувати всі свої обов'язки. Він буде міністром Збройних сил в кращому разі, а не міністром оборони, ну і на сам кінець, це поверне і посилить плутанину у тому, хто ж є головним військовим, той хто керує військами, чи той, хто керує міністерством. Рішення, які головком має приймати сам, тепер можуть переглядатися старшим за нього військовим і зовсім наостанок. Якщо в тебе в руках молоток, то будь-яка проблема буде цвяхом. Повторюю, що цивільний міністр оборони, член уряду, тобто Кабінету міністрів, який спільно приймає рішення щодо багатьох питань життєдіяльності країни, а не лише військових питань. І факт війни це не змінює. Цивільна політика не військова справа, особливо якщо ми не в Росії чи інших країнах з військовими при владі. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.